Сумський майдан вперше прийняв мітингувальників минулого тижня. Та по-справжньому велелюдною центральна площа міста стала цієї неділі. Близько 4 тисяч людей різного віку із плакатами в руках вигукували гасла «Україна – це Європа». Ми стоїмо за направлення, щоб Україна жила в Євросоюзі. Хочу, щоб мій дитина жив в цивілізованій країні. Мітинг завершився підписанням ухвали, де було засуджено дії спецпризначенців на Майдані Незалежності у Києві. Люди звернулися до міської та обласної рад, аби ті вимагали відставки президента, уряду та продовжили курс на євроінтеграцію. Гордость сьогодні переповняє те, що скільки зібралося народу. І переповняє за те, що вже не тільки молодь, яка розуміє, що тупик в країні, а люди нашого віку, більш старші люди, прийшли і виражають своє слово. Сьогодні зранку ініціативу городян підхопили студенти Сумського педуніверситету. Колоною вони прийшли під стіни Української академії банківської справи, щоб забрати своїх товаришів на мітинг проти побиття Беркутом молоді у Києві. Їх зустрів місцевий студватажок. Банківська академія, само собою, за справедливість, але ми будемо саме допомагати вам в цьому після пари, адже ми, якщо ви говорите, що ми студенти, ми для початку повинні навчатись, і порушувати учбовий процес ми не можемо. Не почувши підтримки голови академівського самоврядування, майбутні педагоги звернулися до майбутніх банкірів через гучномовець. Зайдіть в інтернет, подивіться відеоролики. У нормальних людей мурашки йдуть по шкірі. У вас є батьки. Уявіть, якби хтось із них був там. Уявіть, якби там були ваші друзі. Близько 20 студентів УАБС заклик почули, інші продовжили навчання. Мітингуючі звернулися до проректора Алли Ярової, аби дізнатися, чи діє у виші заборона зібрань. На сьогодні від наших студентів особисто до мене не надходили звертання чи якісь прохання. Своїх закликів до студентів я не можу робити, тому що це особиста позиція кожного. Згодом до студентів долучилися представники Сумського держуніверситету. Усі вони рушили до виконуючого обов'язки ректора банківської академії. Ніхто нашим студентам не заперечував проти того, щоб вони приймали участь у якихось акціях. Ви вважаєте, що я не за євроінтеграцію? Подивіться, прапор висить. На бібліотеці академії висить прапор за євроінтеграцію. Організованою колоною під охороною міліції студенти рушили піднімати на мітинг молодь Сумського аграрного університету. Руки геть, мілі студентів! Руки геть, мілі студентів! Зрештою, близько 800 студентів сумських вишів взяло участь у ході протесту проти міліцейського свавілля. Свої вимоги, що повністю співпадають з ухвалою Народного віче, вони передадуть міській та обласній радам. Ігор Стрельцов, Володимир Спасьонов, АТВ.